Вишгородські дороги – найкращі у Київській області. Такий висновок нещодавно зробила Київська облдержадміністрація за підсумками зимового періоду. Зараз у місті тривають ремонтні роботи дорожнього покриття. Заступник міського голови Вишгорода з питань житлово-комунального господарства каже, більшість доріг вже в належному стані. Поточні ремонти по центральних вулицях завершили і переходять до капітальних робіт. Капітальний ремонт здебільшого буде проводитись на прибудинкових територіях. Тобто в нас на сьогоднішній час є десь біля 10 розроблених проєктів з позитивним висновком експертизи. От складена почерговість. І от саме по тих будинках будемо проводити реконструкцію. Минулого року у місті виконали чимало як поточних, так і капітальних ремонтів. Проводили роботи та укладали асфальт у приватному секторі. Крім того, приділили увагу і центру міста. Тут навіть вдалися до використання новітніх технологій. Якісним і вдалим було те, що ми на кінець літа використали ту сучасну технологію, провели промазування тріщин і павутин на дорожньому полотні відповідною новою бітумною мастикою і засипкою промитого відсіву. Тобто воно дало свій результат, тобто ямковість в рази була менша, ніж ми навіть думали і передбачали на весняний період. Мешканці Вишгорода якістю доріг у місті переважно задоволені. Зазначають, асфальтне покриття тут краще, ніж у Києві. А ось стан доріг у Вишгородському районі значно гірший. Ну, є ямки, є, а так дорога хороша. Мені здається, що непогана ситуація, але бажали б, звичайно, на кращу. В Вишгородському районі від Вишгорода до Дісни в нас дуже хороша дорога, а від Вишгорода до Києва, на жаль, є ями і, на жаль, ще не дуже гарний стан. Ну, в принципі, задоволений, тут асфальт є, тут вже ж не бездоріжжя. От ви виїдіть в Вишгород, ви із Вишгорода, і тоді ви побачите, що там робиться по селах, Хотянівка і так далі. Да, Вишгород – це райцентр, тут ще більш-менш дивляться. А я живу в Хотянівці, у нас дорог нема. У нас сплошні ями і все. Ми такі їздимо. Але і у Вишгороді залишаються проблемні місця. Чимало робіт ще належить зробити у приватному секторі. Крім того, ремонтів потребують не лише дороги, а й тротуари. Також швидко псується дорожнє покриття на ділянках, де найбільший потік автомобілів. Зокрема, такими є вулиці Кургузова та Київська. Проте сьогодні капітальні ремонти тут міському бюджету не по кишені. Вартість капітального ремонту, я точно в цифрах не можу сказати, але десь біля 8 мільйонів. Тобто на сьогодні в нас такої суми немає, щоб потратити на вулицю Київську. Вулиця Кургузова, вона найбільш пошкоджена забудовником ДБК, який будує біля 3-ї школи. І саме їхні панелевози її привели в такий стан, який ми маємо. Тобто останні спілкування з ними дають надію, що найближчим часом теж вони її підремонтують і приведуть у менш-більш належний стан. У міській раді сподіваються, що в цьому році Вишгороду вдасться долучитися до програми співфінансування з обласного бюджету та виконати капітальний ремонт хоча б однієї з цих вулиць. Галина Камінська, Олексій Гурін, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».